цей формат тебе активує, цей формат тебе заставить діяти. Ось так має бути безпечніше і комфортніше для всіх користувачів. А так вийшло. Кава гарячуща, плече мокрюще. Впливай на інших з допомогою якихось мікрозмін, а ми пішли гуляти. Бажаю тобі прекрасного, чудового дня, наповненого енергією, вірою в себе. А ось і наша красуня! Вся запотіла, туман такий стоїть. Я не знаю, чому він зараз формований, але ми обговорили, що ранкові тумани говорять про тепло дня. Тому сьогодні, можливо, буде спека. Заходьте, дівчата. Такі горді. О, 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 о. Так, бажаю тобі прекрасного, чудового дня, наповненого енергією, вірою в себе. Вірую в зміни, в кращі зміни і можливістю допомагати іншим змінюватись на краще. Я вірю в тебе, чемпіони та чемпіонко! Дякую тобі, що ти зі мною! Став лайк, не пропускай влоги, тому що твоє натхнення, твоя мотивація тут. Щойно з мийки. Плече повністю мокрюще. Ну так вийшло. Кава гарячуща, плече мокрюще. Їду за дівчатами, зараз треба забирати. Знаходжусь в кафе. Прикольно, затишно. По-іспанськи, знаєте, калорит. Калорит передається, не знаю, як тут знімати правильно, в зеркальному вигляді, але ось так буде круто. Тому п'ємо кавусю, їдемо. 20 має бути вже в школі, забрати одну дівчинку і потім другу дівчинку. Добре. Одного разу ми, приходячи на будь-який простір, новий для нас чи незвичний, ну, наприклад, для мене незвично зараз поїхати погуляти, так? І ми не хочемо брати принципово автомобіль, хочемо піти і пішком максимально викластись на повну для того, щоб прогулятися, пройтися далеко, наповнено, енергійно. І знаєш, є спокуса взяти автомобіль, під'їхати собі під набережну і там вже відпочити. Ні, такого не має бути. Має бути бажання. І знаєш, в мене що виникло зараз, це трішки дискомфорт. Що ці машини дуже близько припарковані одна біля одної. І я зараз трішечки припаркуюся, щоб змістити кут. Ось це мені дозволить почуватися спокійнішим, прогулюючись якісніше та наповненіше. Отак. Дивіться, що в нас тут є. Жінка, відійди, будь ласка. Тато буде перепарковувати. Ось так має бути безпечніше і комфортніше для всіх користувачів. Для всіх користувачів. Тепер я відчуваю, що кожен автомобіль має своє місце для того, щоб виїхати безпечно, наповнено і радіти цьому життю. Впливай на інших з допомогою якихось мікрозмін, а ми пішли гуляти. Де Мандрій? Ой! Доброї ночі! На годиннику 23 година з копійками. І знаєте, сьогодні я скажу вам, що є в мене один інсайт. Немає сьогодні ні інформації про харчування, ні інформації про якісь великі матерії соціальної поведінки. Ні, сьогодні буде простота. Сьогодні буде те, що я хочу тобі сказати. Підніми свою дупу. От реально, коли у тебе набігають різні емоції, особливо, коли ти погано харчуєшся, коли в тебе переїдання, коли в тебе погані звички. Підніми свою дупу. Так. Розтаку, я це вже десь чув, я це десь чула. Як це так, підніми дупу? Просто візьми, от в тебе багато роботи посеред дня, посеред ночі, ти багато працюєш в онлайні. Чи ти багато працюєш в офісі. І в тебе, бідолашки, немає можливості навіть вийти та прогулятись.
є така можливість. Завжди знаходь час. Ну, наприклад, ти приходиш, ти їсиш, прогуляйся трішки вечором, ляж трішки пізніше. Твоя прогулянка принесе тобі більше користі, ніж той сон, який може бути неповноцінним, бо ти можеш валятися ще годину-півтора у ліжку. Розумієш? І цей формат тебе активує, цей формат тебе заставить діяти. Тому зараз розпочни собі планувати якусь активацію, розпочни планувати собі перший крок до твоїх змін. Не потрібно зараз виходити на стадіон в другій ночі, кричати і піднімати штангу. Ні-ні-ні, це безглуздо. Це ти зможеш зробити на силі волі, ну день, ну два, ну п'ять днів. Далі тебе накриє. Якийсь емоційний спад і все, особливо якщо в тебе порушене харчування. Перемикайся на раціональне харчування євродієтолога. І це не означає, що ти там спробуєш одне меню чи один наш продукт. Треба в то входити, треба там жити, треба тим наповнюватись. Тоді ти будеш виходити на новий щебель реальності, відчувати ту енергію, яку тобі дав Бог, яка в тебе внутрішньо при народженні сформувалася. Бо якщо ти цього не зробиш, завжди буде довкола тебе крутитись запитання. Бляха, муха! А я максимально робила, а я максимально отримаю. Це важливі питання, які багато людей собі не задають. І сьогодні я не буду говорити тобі, яке поєднання калію з магнієм. Зараз важливо зрозуміти. Розпочинай. Я тобі говорю прямо зараз. Розпочинай з бази. Слідкуй за всіма влогами. Переглядай зараз от всі влоги, які в мене є. Від людини з раціону, влоги на Ютубі, від 1 до 100. Всі влоги, які будуть, які є, активовуйся там, заряджайся, мотивуйся і змінюйся, тому що ти здатний, здатна до більшого. Я вірю в тебе. Тобі бажаю спокійної ночі. Па-па!